У Харкові заклали перший камінь нового онкологічного центру. Десятиліттями містяни лікувалися у жахливих умовах. Нова будівля буде обладнана за сучасними вимогами та розрахована на 500 ліжок. Більше знає Світлана Шакера. Любов Миколаївна вперше потрапила до Харківського онкоцентру навесні. Умови в лікарні тоді шокували. Тут був потоп в коридорі. Ми коли приїхали, тут якраз таял сніг, і от просто тазики, тазики, тазики. Ось цей момент ми якраз застали. За півроку жінка повернулася в цю саму палату. Тепер тут тепло і свіжий ремонт. А от у відділенні променевої терапії й досі величезні тріщини в стінах і ржаві труби й облуплена штукатурка. Згідно з експертизою, два з чотирьох старих, непристосованих до медичних потреб корпусів ремонту не підлягають. Тож вирішили будувати новий онкоцентр. Сьогодні заклали перший камінь. Весь цей час людям обіцяли, але за цей час дуже застаріла інфраструктура і морально, і інженерно, і фізично. Тому потрібно було кардинально змінювати ситуацію. Людям потрібні нормальні умови, людські, сучасні. І для того ми будуємо новий онкологічний центр, для того, щоб і ті, хто лікує, і ті, хто лікується, мали нормальні, якісні умови. Сьогодні, ви бачите, розпочинаємо будівництво і розтягувати, як завжди, не будемо. Збудуємо швидко. Три блоки нового онкоцентру розраховані на 510 ліжок. Переселятися планують поступово. Архітектори узгоджували з медиками розмір та розташування палат і операційних. Палати будуть дуже сучасні. Там будуть 2-3 койки, не більше. Між ними нормативне розстояння з тим, щоб можна було обслужити з усіх сторон. Після хірургії не каталки, а будуть ці самі кровати використані. Сьогодні ж у старому корпусі відкрили нову реанімаційну. Мы получили сегодня практически все оборудование для отделения реанимации интенсивной терапии. Это койки для функциональные койки для пациентов, которые находятся в этом отделении. Это следящая аппаратура, которая позволяет контролировать основные параметры жизнедеятельности. Будуватимуть онкоцентр коштом обласного бюджету. У держави і міжнародних партнерів проситимуть гроші на сучасне обладнання і навчання медиків. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер Харків.